Час новин у студії Руслана Ткачук. Вітаю. Без світла досі залишається 10 населених пунктів області. Все через вчорашню негоду. В обленерго кажуть, до обіду електропостачання відновлять. На виїзді працюють 10 ремонтних бригад та 12 одиниць спецтехніки. Про це Суспільному розповіла речниця підприємства Світлана Борисюк. Це вже ті населені пункти, які опинилися без світла після 16 години вчорашньої доби, тобто ввечері це майже. Найбільше це в Бердівському районі, 8 населених пунктів, Калинівка, Теплик. Нагадаю, вчора в області було знеструмлено 70 населених пунктів. Протягом дня у 36 з них електропостачання відновили. Також, за словами речниці обласних надзвичайників Оксани Скрешевської, сильний вітер пошкодив дах будинку у Стрижавці та повністю зніс покрівлю на автостанції в Ладижині. Всього ж за минулу добу рятувальники 26 разів виїздили, аби прибрати повалені вітром дерева з автошляхів та металеві конструкції, додає Скрешевська. Сьогодні вже все ліквідовано, поки що жодних викликів до служби порятунку щодо надання допомоги вінничанам не надходило. У Вінниці через ремонтні роботи на центральному тепловому пункті по вулицях Майбороди та Пирогова без опалення сьогодні буде 13 будинків. Про це Суспільному розповіла речниця міськтеплоенерго Сніжана Шпікіна. Додає, пошкодження незначні, тож подачу тепла до помешкань відновлять найближчим часом. Там просто проводять це аварійна ремонтна робота, там не суттєва аварія сталася. Щоб надалі не було суттєвої зупинки, зараз таку елементарну аварійну роботу треба виконати. Без призупинення послуги неможливо, ну скажімо, провести дані роботи. Півсотні будиночків для птахів на уроках трудового навчання виготовили учні 4-ї Гайсинської школи. Почепили їх у дендропарку Гайсинського лісгоспу, розповів Суспільному лісничий Петро Латюк. Щороку тут протягом лютого та березня розвішують близько 2000 шпаківень. А ще створюють еколопросвітницькі центри. За останніх 5 років таких відкрили близько сотні. Будиночки для птахів на деревах закріплює працівник Гайсинського лісгоспу. За процесом спостерігають школярі 4-ї Гайсинської школи. Виготовляли їх старшокласники. Кривимо шпаківні для того, щоб птахам було де жити, і тим самим рятуємо ліс. Можуть жити різні птахи. Саме головне, щоб які в місяці. Тимур Тарасюк навчається в 5-му класі. Шпаківень у школі поки, каже, не майстрував, але знає, наскільки вони важливі. Навесні виповзають дуже шкідливі лічинки, які поїдають маленькі листочки дерев, як яблуня, дуб. А шпаки цих лічинок їдять, бо інші птахи із-за їхнього запаху не можуть з'їсти їх. Тому треба робити чим більше шпаків, щоб в них не з'явилося чим більше птахів, щоб берегти нашу природу. Цього ж дня в дендропарку Гайсинського лісгоспу школярі вчились заготовляти живці ялівця. Такий живець, ось такою лапкою. Отут буде утворюватися каліус і буде утворюватися корінчик. І бистренько, раз-раз, отакий от висаджується, отакий живець. Ярослав Підкова навчається в 5-му класі. Свої відро живців нарізав за 5 хвилин. Для чого це робив, каже, знає. Для того, щоб цей кущ було його більше і більше, і щоб він не зникав, цей вид. Щоб його було багато, він приносив радість. Дивишся і розумієш, який ти труд зробив. А це вже старшокласники Губницької школи. У них урок у місцевому еколого-просвітницькому центрі Гайсинського лісового господарства. З електора сьогодні прес-секретар Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства Станіслав Вовк. Як я пішов у перший клас, ми вже зразу допомагали лісництву, збирали жолуді. Тепер ми садимо дерева, ходимо, сапаємо. Все, що потрібно лісництву, ми допомагаємо. Аби навчити дітей, як берегти природу, поводитись в лісі, ознайомитись з його законами, на території області створюють еколого-просвітницькі центри. За останніх тільки 5 років створило 33. Це в закритих приміщеннях, на базі загальноосвітніх шкіл, на базі лісгоспів, лісництв. А є в нас ще на відкритій місцевості лісівничі еколого-просвітницькі пункти, так ми їх маємо сьогодні вже аж цілих 58. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. На цю мить вся інформація більше о 17-й, розкаже Ольга Орел. Я прощаюся до завтра і бажаю вдалого дня.